Слава Україні! Вітаємо команду «Хлопці Нобіпа» з перемогою. Чудовий матч у виконанні вашої команди. Як прокоментуєте перемогу? Ну, незважаючи на кадрові втрати перед матчем, в захисті ми змогли перебудуватися, переналаштуватися після трьох поразок поспіль та сьогодні здобути таку впевнену перемогу ще в першому таймі за більше 3 м'ячі. За рахунок чого, як вважаєте, сьогодні змінили? Ну, за рахунок перебудови. Ми дещо змінили нашу тактику, більш наситили центр і це дало змогу проводити більш комбінаційний футбол і за рахунок цього забили 3 м'ячі. Кого хлопці вітали сьогодні з народженням? В нашого гравця Трохимчука з поповненням в нього народилася дитина, цей гол був присвячений йому. Ну що, вітаємо також, долучаємось до вітання, вітаємо з перемогою, успіхів далі. Дякую.